Слотокінг. Ти по-любому у виграші. Росія досі отримує з Фінляндії компоненти і обладнання, які використовуються в їхній оборонній промисловості. І це журналістське розслідування, яке провів суспільний мовник Вайлі. Повідомляється, що журналісти цього розвідувального проекту знайшли низку компаній, які зареєстровані у Фінляндії і мають і зв'язки із Росією, а їхні клієнти пов'язані із російськими силовими структурами. Йдеться про близько 20 компаній, які експортували до Росії компоненти, які можуть бути використані у промисловість, в оборонній їхній промисловості. Це невеличкі, як пишуть, логістичні фірми. Але їхні власники пов'язані із Росією, їхні офіси розташовані у крихітних приміщеннях, переважно південно-східніше Фінляндії, біля великих логістичних хабів, звідки, ймовірно, ті можуть брати різного роду компоненти, які потім доставляються на Росію. Вказується, що одна із компаній, на яку звернули увагу, вона працює в районі Лапенранти, і згідно із митною інформацією, вона постачала на Росію датчики, дизельні двигуни, паливні насоси і компоненти, які використовуються у коробках передач автомобілів. Але подібні західні компоненти знаходили у знищеній в Україні російській техніці, і далеко не кожна із цих деталей, або далеко не кожен із цих компонентів, вони підпадають під західні санкції, які наклали на Росію. Згідно із публічними даними про російські закупівлі, двоє клієнтів цієї фірми мають зв'язки із ФСБ. Одна із компаній-клієнтів навіть публікувала у себе на сайті подяку від ФСБ за гарну співпрацю. Очевидно, не за те, що вони подарунки їм якісь робили, а за постачання компонентів, які потім використовувалися в техніці, яка потім їде на територію нашої країни. Загалом від спілкування із журналістами в усіх абсолютно компаніях відмовилися, але розслідувачі виявили випадки експорту на Росію різноманітного оптичного і електронного обладнання, у тому числі це відбувалося як напряму, так і через посередництво різних фінських фірм. Чому це робиться? Для того, щоб унеможливити відстеження, і у випадку, якщо якусь компанію закривають, це впливає лише на певну ланку, але не на цілий ланцюжок. Тобто в такому випадку компанію можна буде дуже швидко замінити, в разі чого. Розслідувачі помітили, що є випадки постачання такого обладнання до Узбекистану, який вважається одним із шляхів продажу підсанкційних товарів на Росію. Невідомо загалом, яка частина такого чутливого, як пишуть журналісти, обладнання експортована завдяки цим компаніям, врешті опинилася в російській військовій техніці. Але із цього розслідування випливає, що щонайменше 9 російських клієнтів цих фінських контор мають зв'язки або з ФСБ, або з російським оборонно-промисловим комплексом. Ще в одному випадку, який описують журналісти, фінська компанія експортувала на Росію металообробне обладнання, а про її російського партнера знайшли інформацію серед клієнтів, у тому числі це підприємство ОПК, оборонно-промислового комплексу, яке займається виробництвом розвідувальних літальних апаратів і бомбардувальників у тому числі. В компаніях, до яких зверталися по коментар журналісти, не погодилися спілкуватися відкрито. Кілька посадовців фірм погодилися говорити, але не під запис, хоча у своїх коментарях, які не потрапили під запис, вони заперечували, що порушують якісь санкції, не мають інформації про те, що їхня продукція або їхнє посередництво в отриманні продукції, зрештою, опиняється в руках російського оборонно-промислового комплексу. Але журналісти з'ясували, що щонайменше 4 компанії, на які звернули увагу в цьому розслідуванні, вони вже фігурують в кримінальних провадженнях. 2 такі компанії потрапили під санкції Сполучених Штатів ще восени 2023 року через те, що експортовані ними ж компоненти опинялися в російських безпілотниках. Тобто навряд чи вони не знали про те, кому і що вони постачають, а ще більше в яких цілях вони це роблять. Про одну із компаній пишуть взагалі, що її власником є громадянин Франції, він резидент Фінляндії і нібито вже під арештом за підозрою у порушенні санкцій.